Я дуже хотів би, пане Миколо, щоб ви все-таки от після закінчення програми зайшли Google вам поміч, якщо ви не знаєте. Да? Зайдіть, почитайте, яка ситуація із землями сільськогосподарського призначення в Сполучених Штатах і скільки федеральний бюджет тратить на викуп землі фермерів. Тому що я хотів би, шановні колеги, щоб ви просто зрозуміли одну просту річ. Не йорнічалі, типу того, що вагонами там не вивезли, не забрали і так далі. Дивіться глобальніше. Подивіться, що відбувається в світі із землею, із екологією, із водою. Людство стоїть на порозі війни за ресурси. Раніше боролись за одне, сьогодні головна боротьба розвертається за ресурси. Ми коли з вами в школі вчитали фантастів, коли нам продавали воду, повітря, і нам здавалося, що це фантастика. Сьогодні це реальність. Я гляньте Африку, гляньте Європу, гляньте повені, що відбувається і так далі. І тому, коли ви сьогодні розбазарюєте, роздаєте найбільший, найцінніший ресурс української нації, ви вчиняєте величезний злочин проти цієї нації, яку начебто ви любите. Тому що це той ресурс, який дасть можливість нашій нації жити в цьому світі. Тому що коли в тебе немає землі, в тебе немає нічого. Люди будуть воювати за землю, за воду. Всі держави інвестують. Гляньте політику Китаю. Вони вкладають сотні мільярдів доларів у землю, цілі країни купують. Починаючи від Росії, закінчуючи Африкою. Вони інвестують. Тому що їм треба годувати своїх людей. До кінця століття Організація Об'єднаних Націй 10 мільярдів людей на планеті. Хоча всі кажуть, що половина землі повинна, якщо ми хочемо жити на нормальній планеті, да, половина землі повинна бути віддана від природи і під тварин. А в нас все захоплюють. Нам Маск, Безос, всі інші обіцяють, кудись полетимо, будемо жити на Марсі. Де б ми не полетіли, де б ми не жили, ніде людство, як вид, не буде жити краще. Краще, ніж на цій планеті. Тому що ти живеш тільки там, звідки ти родом, звідки ти вийшов. І ця планета, головний ресурс, який нам дав Господь для нашої нації, це землю. Ви замість того, щоб приймати закон про розпродаж землі, ви повинні прийняти закон про орендну плату за паї, щоб власники паїв не продавали задарма землю, не половою получали орендну плату, а нормальну орендну плату, яка дає можливість тримати цю землю. Ви повинні прийняти закон абсолютно. Тут ви правильно кажете, максимальні кредитні ресурси для фермерів, для того, щоб вони купили і стали господарями на цій землі. Українські селяни і українські фермери. Ви згадували про більшовиків. Більшовики наших фермерів, яких тоді називали куркулями, спеціально геноцид, голод влаштували, щоб винищити українське Дякую. Селянство. А і моя політика – відродити селянство. А ви забираєте землю, вбиваючи це селянство.